Фотоаппарат. Стоп, тогда я возьму фотоаппарат, так сам, секунду. Это вельми цікаве місце. Музика добре, їх бренди. Так, да, цей інтер'єр весь натуральний. Дерево, яке ми модили з усього світу. Це вельми цікаве. А які чому сходи? Історія, а які візуальні паспорт? Це ж дивно. Поехали на элеватор, жди на самую высшую кнопку, и напевно там будет капитан. Все, заходим.